Уманські волонтери придбали і передали чергову автівку оборонцям у складі української добровольчої армії. Більше ми дізнались у колег із телекомпанії «Умань». Пан Володимир, дякуючи зусиллям якого була доставлена ця автівка, передає ключі для пана Володимира. Тест-драйв пройшла. Я сподіваюся, ви знаєте, що робити для нашої перемоги. Ми вас віримо, дякуємо вам за все. Поки ви там, ми тут робимо, що можемо. Ще в лютому, коли волонтери організації разом привезли з передової розтрощену автівку, розпочався збір коштів. А днями з центральної площі виконувати бойові завдання на фронт поїхала нова. На неї збирали і в рідній Умані, і за кордоном. І сьогодні дуже така радісна подія. У нас з'явився завдяки вашим донатам такий чудовий автомобіль, який сьогодні вже їде на фронт і буде виконувати бойові задачі. Окремо хочу подякувати команді Анастасії Коваленко з Варшави, які проводили в Варшаві різні концерти, акції проводили, зібрали 85 тисяч. Всього ми на автівку зібрали 220 тисяч. Ну і плюс же ті були 85 з Варшави. Завдяки тому, що ви не були байдужими і робили, ми ось для 3-го батальйону УДА придбали такий автомобіль, пікап. Це досить значна покупка, і його не могло бути, якби ми не вірили в те, що ми це зробимо, не вірили в вас, але ми це зробили. І з такими словами звернулась волонтерка Валентина Мельник до кожного уманця, який задонатив на збір дітям, перехожим та тим, хто чергував біля скриньки. Особлива подяка представникам Уманського центрального ринку, які нас завжди підтримують, цій адміністрації, контролерам, покупцям, підприємцям, які працюють, не здаються. Щиро-щиро вам дякую. Ще раз хочу нагадати, що дякуючи нам, армія плюс нація дорівнює перемога. Слугуватиме транспорт засіб батальйону «Волинь» Української добровольчої армії, представник якої особисто прийняв автівку. Такі авто на фронті дуже можуть вчасно вирішувати ціну життя людини, бо в цих авто є велика можливість проїхати там, де більшість машин не може виїхати, вчасно підвести БК або вивезти поранену людину.